перед тим, як ви плануєте посадити рослинку, краще на двоє-троє суток замочити кореневу систему в воді. От. Тоді найкраще буде приживатися. Краще посадку робити вдвох, один тримає саджанець і інший засипає. І добре ущільнюємо ґрунт навколо деревця. Після цього робимо полив з розрахунку 30-40 літрів води на яму. Як правило, після того, коли ми поливаємо, ґрунт осідає і саджанець також провалюється разом в яму. Місце щеплення може бути і трошки нижче від рівня ґрунту. Це допускається, коли саджанець вирощується на аличі. Алича – це підщепа, яка може сприяти утворенню порослі. От. Тому, якщо саджанці вирощені на аличі, а це, як правило, такі саджанці краще підходять до перезволожених ґрунтів і важкого механічного складу, на личі ми використовуємо саджанці персика, то ми робимо посадку навіть заглиблену на 2-3 сантиметри. Персик дуже часто на ґрунтах легкого механічного складу вирощують на сіянцях абрикоса. От. На абрикосі місце щеплення на рівні з ґрунтом. Абрикос – це підщепа, яка не утворює порослі. Робимо луночку, щоб вода залишалася в ямі. І зверху обов'язково треба потім замульчувати ґрунт перегноєм або хороший валік такий робимо от, на гарни, щоб лунка була сухою землею. В нашій зоні лісостепу, якщо ще сувора зима, то дуже часто саджанці можуть підмерзати. Тому ми навіть робимо заглиблену посадку на там 4-5 сантиметра з таким розрахунком, що якщо підмерзає верхня частина, то знизу можуть відновитися пагани з культурної частини і крона відновиться абрикоса. Це буває навіть в 3-4-річному віці. Обов'язково ми встановлюємо після посадки кілочок для того, щоб деревце не хилиталося і було закріплено в посадковій ямі. Такою вісімкою підв'язую. І обв'язуємо на зиму обов'язково папером, який відштовхує повітря або відштовхує вологу, і або мішками, агроволокном, для того, щоб не було обледеніння. Якщо це осінь, висаджується десь в другій декаді жовтня. Після того, як викопали саджанці, зразу посадити. Або рано-рано навесні. Десь перша декада квітня. Якщо ж ви посадили рослину, так трапилось, що в травні, або перша-друга декада травня, також таке буває, то головна умова – це створити комфортні умови, забезпечити вологою рослину. Хоча б так, через 12 днів після садіння повторювати
поливи, слідкувати за рослиною, щоб не було якихось уражень хворобами, провести обробку від хвороб. Незалежно від того, коли посаджена рослина, якщо це восени, обрізку будемо проводити тільки рано навесні. Восени ми взагалі не обрізаємо дерева. Як і у інших плодових, персик ми формуємо поліпшена чашоподібною або круглою кроною, але частіше для персика це чаша або вазоподібна ще крона. Можемо формувати з штамбом або взагалі безштамбова культура. Є також таке поняття. Тобто, коли знизу виростають пагани, і ми їх використовуємо як скелетні гілки. В даному випадку у нас саджанець вже має штамбік, да? Він сформований був ще в розсаднику, тому ми формуємо звичайним образом округлу крону. Принципи обрізки ті ж самі, що й у інших плодових культур. Повинно бути в нижньому ярусі 4-5 гілочок, спрямованих в різні боки, щоб були кути відходження більше 45 градусів. Ну, в даному випадку ми можемо побачити, що тут багато передчасних паганів, тому ми будемо дивитися, які краще з них використати для формування крони. Ось ця гілочка має гарне розташування, але з цього боку треба викликати ріст нових гілок. Що для цього потрібно? Ми її сильніше вкорочуємо. От. Ці гілочки видаляємо зближення. Ця гілка поломана ми також видалимо. Ну, ця вона теж підсохла. От. І щоб компактний був нижній ярус, ми можемо зробити перевод на цю гілку, яка буде у нас центральним провідником. Від місця зрізу ми її на внутрішню бруньочку отак зрізуємо. За літо тут з'являться пагани. Персик, він відрізняється від інших кісточкових високим ступенем галуження. Тому ми влітку, в травні, можемо собі вже вибрати гілки для формування крони.